Вітаю усіх! Робочий тиждень вже завершився, а на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття. На календарі субота, 11 лютого, у студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Підсумки року. Лісова сфера. Наслідки негоди. Ліквідація. Здавали кров. Донори для дітей. Заробити на минулому. Ленін з аукціону. Уперше на Закарпатті. Станкович фест. Гастрономічний фестиваль. Ужгородська палачинка. Активний відпочинок. Зима у горах. Подвійне свято. Особливий день. Порошенко хоче, аби СБУ більше контролювала митників. Президент України найближчим часом має намір доручити Службі безпеки України посилити контроль за діяльністю української митниці. Про це він повідомив на нараді з будівництва доріг в Івано-Франківську у п'ятницю. До слова, від початку року Закарпатська митниця заробила для держказни більше 820 мільйонів гривень. А тим часом екс-керівника Чопської митниці днями взяли на хабарі у Києві. Прокуратура встановила, що цього місяця митник вимагав хабарі за розмитнення товарів від людей, які перетинають державний кордон України у зоні поста «Східний». Спочатку він разом із брокером отримали за таку послугу більше 5,5 тисяч доларів США. Відтак, під час отримання другої частини суми у розмірі 350 доларів США брокера було затримано, гроші вилучили. Згодом, після проведення обшуків за місцем роботи та проживання, затримали і начальника митного поста. Аварійні бригади газовиків усунули пошкодження біля Чинадієва. Нагадаю, у п'ятницю без газу залишилось більше 2 тисяч будинків. Унаслідок несприятливих погодних умов відбулася розгерметизація газопроводу середнього тиску. Так, із метою локалізації та ліквідації витоку газу було припинено газопостачання 9 населених пунктів – Чинадієва, Синяка, Бистриці, Вільховиці, Лицовиці, Бабичів, Ділка, Плоскановиці та Брестіва. Без газу залишилося 2380 домогосподарств. Через обрізку дерев на вулиці Лесі Українки в Ужгороді 5 днів поспіль буде перекритий рух. Роботи триватимуть з 9 ранку до 18 години. До слова, поруч із перекритою ділянкою знаходяться дві школи і садочок. Тому у міській раді просять місцевих жителів врахувати необхідність об'їжджати сусідніми вулицями. 2016 рік видався дуже насиченим для представників лісової сфери. Реалізація давно задуманих проєктів, відкритість діяльності лісництв та довгоочікувана міжнародна сертифікація. Моя колега Яна Шершун детальніше вивчила це питання і вже готова поділитися з вами інформацією. Подробиці у сюжеті. Одним з найбільших здобутків року минулого директор Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга називає відкритість діяльності лісництв. Лісники, як зазначає керівник, завжди виконували чималу роботу, однак нікому про неї не звітувалися. Тепер же за допомогою засобів масової інформації є можливість розповісти, а головне – показати, чим живуть ЛМГ. Я говорю про те, що ми дійсно стали набагато відкритіше. Ми готові розказувати, показувати у першу чергу про ті проблеми, які в нас є, на яких акцентують увагу, і громадськість, і так далі. І друге питання – показати те, що дійсно лісівники Закарпаття працюють. Крім того, у 2016 році практично всі лісові господарства області пройшли міжнародну сертифікацію FSC. Виняток становлять лише ті, що були створені з колишніх агролісів і прийняті на баланс у 2016 році. Однак Валерій Мурга переконаний, невдовзі і вони пройдуть всі необхідні процедури. Імідж в області, що Європа визнає Закарпаття і визнає ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Друге питання – це виход на нові ринкові відносини з європейськими країнами, з приватними підприємствами, тому що несертифіковану продукцію Європа вже практично не приймає. Крім того, відмічає директор управління і позитивний ріст економічних показників. Ріст зарплати 45%. Сплата податків до бюджету всіх рівнів виросла на протязі, якщо порівняти з минулим роком, 113 мільйонів. Тобто це і місцевий бюджет, і державний бюджет. Реалізація продукції, якщо говорити в сумарному виразі в грошах, збільшилася на 25%. Це при тому, що реалізовано
по кубомасі менше, як прошлий рік. Основою будь-якого підприємства є його працівники. А саме тому минулоріч лісництва почали більше уваги приділяти саме їм. Всі підприємства практично одягли своїх людей, що дуже велика сума, яка перевищує там не 20-30%, а 300-500% по підприємствах вкладено грошей на охорону праці. Тобто засоби індивідуального захисту, будинки обігріву, ну, різні формати, які потрібні для безпечної праці, безпечної роботи лісівників в лісі. Планів на 2017 рік багато, адже є чимало проблем, які варто вирішувати якнайшвидше. Серед них самовільна рубка, слабка мережа лісових доріг, прокладення та маркування туристичних маршрутів, а також боротьба з енергетичною залежністю країни, що передбачає облаштування на кожному лісовому державному підприємстві цехів по переробці деревини. Постраждалих у різних куточках краю чимало. Наслідки льодоходу на Закарпатті добряче далися в знаки. Щоправда, про реальні збитки місцевих поки говорити зарано. За словами рятувальників, безпосередньо у пік негоди. Загалом на Хущині у 16 населених пунктах було підтоплено 163 дворогосподарства. Найкритичніша ситуація спостерігалася у Липчі. Звідти із подробицями Вікторія Василенець. Ранок минулої п'ятниці добряче налякав жителів Липчі. Люди прокинулися і за вікном побачили страшну картину. Вода прибувала з усіх усюд, залила вулиці, двори і городи. Вийти з хати було лячно, та й подекуди взагалі неможливо. Дощити не переставало, менш як за добу. Не зволікаючи, місцеві почали рятувати уцілілу техніку та худобу. Під час стихії мова йшла навіть про евакуацію людей. П'ятницю 3 лютого, вже після 22 години ночі, коли прорвало дамбу, була евакуація, вивозилися жінки з дітьми, перестарілі, пенсіонери. Навіть були такі випадки, що вивозилася худоба. Наразі минув тиждень, однак наслідки негоди досі даються в знаки. Постраждалих тут чимало. В загальному було підтоплено 100 дворогосподарств. Комісія, складена з депутатів сільської ради, провела обстеження. Багато людей відмовилися, складено було 60 актів. Селянам великої біди завдала крижана вода з тамтешнього потічка, яка почала підніматися та виходити з берегів. Як наслідок, підтоплені підвальні приміщення та надвірні споруди. Вода дісталася навіть житлових будинків. На щастя, вона не проникла у самі помешкання, однак чимало техніки та понівечені паркани вже металобрухт. Люди з острахом згадують нещодавню негоду. Найбільше постраждали мешканці 4 сільських вулиць, що межують з водоймою. Затопило підвальні приміщення, затопило побутову техніку, без башенку, 2 котли, винесло двері. Вода була по коліна. Все затопило, затопило комору, затопило котельню, хлів, кухню літню. Було багато льоду, поки приїхали МЧСники, почали зривати лід, а вода не зупинялася, затоплювала всі приміщення. Пані Марія розповідає, що з наслідками негоди боротиметься з чоловіком ще довго, адже мешкають вони у підвальному приміщенні будинку. Їм наразі необхідний ремонт. Тепер чоловік зриває обої, зірвали поли, паркети, все, але техніку треба відновлювати. Камери, що ми все накупляли за 40 років, а то тепер все в нас затопило. У селі через потічок є 8 пішохідних мостів, з них 4 зруйновані. Наразі один вже відновлюють, щоправда, власними силами. Ми вже підготували звернення в район, в область, в водне господарство. І, відповідно, плюс своїми силами будемо допомагати, співфінансувати, дещо можливо, будемо ліквідувати і все. За коментарем ми звернулися і до місцевих рятувальників. Загалом з 3 лютого в міському районі було підтоплено 163 дворогосподарства в 16 населених пунктах. Житлові будинки не підтаплювалися, підтаплювалися тільки дворогосподарства, колодязі. В Липчі, якраз в п'ятницю на 3-2 була сама важка і критична ситуація. На сьогодні паводок пройшов, льодові затори, внаслідок яких і сталися підтоплення, усунені. Відтак, ситуація наразі стабільна, принаймні, так запевнили рятувальники. Спецоперація СБУ. Біля хлібопекарні в Мукачеві затримали торговця боєприпасами. Правоохоронці вилучили у зловмисника гранату звичайну і світлошумову, тротилову шашку вагою 200 грамів та 40 набоїв. Про це повідомила прес-група УСБУ у Закарпатській області. Наразі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 263. Тривають оперативно слідчі дії.
В Ужгороді розпочалася акція здачі крові для онкохворих дітей обласної дитячої лікарні. Взяли у ній участь і прикордонники Чопського загону. Таким чином, донорами стало близько 60 військовослужбовців. Із цією метою до управління загону від Закарпатської обласної станції переливання крові направили спеціальний автомобіль, обладнаний для відбору крові на місцях. Більше про це знають мої колеги, тож подробиці далі. Нещодавно в Україні відзначали День боротьби з раком. Сьогодні розпочався тижневик здачі крові. Адже хворі на рак завжди потребують донорів. До акції приєдналися і прикордонники Чопського загону. Артем Остахов серед них. Цей військовослужбовець вже упродовж 10 років стабільно кілька разів на рік добровільно здає кров. У нього рідкісна група – четверта мінус. Тільки ті, які попали в біду, вони знають ситуацію, коли дуже потрібна кров, а ти її ніде не можеш знайти. У сім'ї були онкохворі, вони знають, що таке, коли падає гемоглобін, коли падає тромбоцити. І для наступної хібі потрібно відновлювати кров. Кров сама не відновлюється, тому треба звертатися за допомогою до когось здорових людей. До того ж, зовсім скоро, 16 лютого, військовики будуть відзначати день своєї частини. І цю акцію приурочили і до свого свята. Зараз такий стан в країні, на сході держави особливо. Люди потребують крові, які поранені в зоні антитерористичної операції. Крім того, є люди, які по своїм хворобам потребують крові. Ми приєднуємося до всіх небайдужих і здаємо кров. Підприємства та установи теж можуть долучатися до цієї ініціативи. Мінімальна кількість донорів для виїзду – 20 осіб. Для цього потрібно лише звернутися до Асоціації донорів України, бо ж потреба в крові є завжди. Всі групи крові є дуже потрібними, бо, наприклад, якщо перша, друга, вони найбільш поширеніші, а це означає, що і хворих з такою групою крові так само дуже багато. Відповідно, наприклад, якщо людина з четвертої групи крові, яка є рідкісною, так, то хворих мало, але відповідно і донорів так само мало. Акція здачі крові буде тривати до 17 лютого. Кров піде на допомогу онкохворим дітям до обласної дитячої лікарні, але частково і дорослим. Окрім цього, волонтери закликають всіх небайдужих також ставати донорами і не тільки у рамках цієї акції. Заробити на минулому. Пам'ятник Леніну у Чопі продадуть за аукціоном, а вилучені кошти використають на потреби міста. Бронзова постать вождя пролетаріату, який лежить на подвір'ї комунального господарства, уперше в Україні стане лотом відкритих торгів. Аналогічно планують продати і автомобіль Волга, який перебуває на балансі міськради. Подробиці реалізації незвичайної ідеї залишаю за Іриною Ковальчук. Ленін, вилитий з бронзи, свого часу стояв у центрі Чопа. Після референдуму його перенесли до будинку ветеранів, а згодом демонтували у рамках декомунізації. І вже 3 роки він лежить на подвір'ї комунального господарства. Тож у міській раді виникла ідея продати пам'ятник за аукціону, а кошти використати на нагальні потреби міста. Гарна ідея, звісно, тому що в місті стільки проблем у нас. Вода, значить, можна сказати так, що відсутня нормальне качество води. Потім, значить, Рішення про відчуження майна, а мова йде крім пам'ятника вождю пролетаріату і про автомобіль «Волга», який на балансі міської ради, депутати ухвалили ще у 2016 році. Продавати пам'ятник по ціні металу не дуже би хотілося. Цей пам'ятник досить коштовний, він вироблений із бронзи, 3 тонни 700 кілограм бронзи чистої, це досить велика сума. Тому експерт оцінив не як лом кольорового металу, а як саме виріб. Сьогодні проведена попередня робота, експертами оцінені ці об'єкти. Оцінений пам'ятник Леніна в 254 з невеликим тисячі гривень, автомобіль «Волга» 64 тисячі гривень, то все без ПДВ. 14 лютого на сесії міськради депутати мають затвердити експертну оцінку цих об'єктів і далі запускається процедура відкритих торгів. Після того, як буде затверджена оцінка на сесії міської ради, буде укладено договір з аукціонним центром і, власне, роботи по проведенню самого аукціону буде проводити вже спеціаліст. Вже з'явився і потенційний покупець. Зацікавився історичним лотом Угорський музей комуністичних символів. Варто додати, що ЧОП – перше місто в Україні, де шляхом відкритих торгів продадуть пам'ятник Леніну. Я тільки за. Питань немає. Ну, якщо це принесе добро людям, то чому б ні? Не возражаю. Все равно он обратно уже здесь не будет стоять. Какая разница, что с ним будет? Я думаю, что там компетентні люди розглядали ці питання. Якщо вони до тої думки прийшли, то нехай так і буде.
Ідею продати пам'ятник Леніну через аукціон підхопили вже і у Харкові. На Закарпатті вперше стартував конкурс-фестиваль мистецтв «Танкович Фест». Свою назву захід отримав на честь відомого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станковича. Локація фесту – рідна для музиканта Свалявщина. На відкритті була і наша знімальна група. Мої колеги вже готові ділитися з вами своїми враженнями. Саме так Закарпатський академічний народний хор відкривав перший конкурс-фестиваль мистецтв «Станкович Фест». Його мета – пошук та популяризація талантів з усіх куточків України. Продовж трьох днів на сцені учасники змагатимуться в трьох номінаціях – музичне, хореографічне та образотворче мистецтво. Також чи не вперше на фестивалях подібного роду буде представлена номінація «Юний композитор», розповідають його організатори. Відкривається такий унікальний фестиваль мистецький «Станкович Фест». Унікальний він чим? Тому що він зібрав сьогодні таку мистецьку еліту всієї України. Вся Україна представлена на нашому фестивалі, всі області України. Члени журі, вельми поважні члени журі, народні артисти, професори консерваторій музичних закладів, концертуючі піаністи. Назву «Станкович Фест» отримав на честь всесвітньо відомого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станкович, який головуватиме в журі. Хоч фестиваль і пов'язаний з його іменем, як розповідає сам композитор, його участі тут не так і багато. Однак наголошує на необхідності таких заходів, адже багато талановитих українців виїжджають шукати кращої долі за кордон. Тож цей фест покликаний в першу чергу знайти та дати творчий поштовх всім обдарованим дітям. У нас зараз, не дивлячись на всі проблеми, які є в країні, але дуже багато надзвичайно обдарованих молодих дітей, які народжуються, які прагнуть саме займатися мистецтвом, музикою, малюванням, скульптурою. Наскільки я працюю багато років в консерваторії і бачу, скільки приходить надзвичайно обдарованих дітей. І, на жаль, що вони дуже багато йдуть за кордон, але вони себе там знаходять, може частина повернеться, буде вчити ваших дітей. Участь у фестивалі візьмуть близько 500 учасників з усієї України, а також Словаччини та Угорщини. Віком від 5 до 25 років на сцені виступатимуть як індивідуальні виконавці та ансамблі, так і великі колективи. Ми будемо представляти на фестивалі номінації «Музичне мистецтво». Гратимемо нашим ансамблем на скрипці. Також з нами приїхали піаністи, гітаристи. Всі чекаємо хорошого перебування на фестивалі, оскільки на Закарпатті виступатимемо вже не вперше. Триватиме фестиваль три дні. Розпочався виступами самих членів журі. Фінал відбудеться вже в Ужгороді. Переможці отримують цінні подарунки, а також грошові винагороди. Однак, як наголошують організатори, головним подарунком стане оцінка високоповажного журі, яке представлено відомими українськими діячами культури світового рівня. Ужгородська палачинта – це гастрономічний фестиваль із культурною та розважальною програмою, що поєднує українські і закарпатські традиції. Цього року уже у восьме ужгородців та гостей міста пригощатимуть смачними млинцями. Розпочався фест сьогодні, 11 лютого, гулятимуть на ньому і завтра, 12 лютого. Мої колеги побували на святі і вже готові поділитися ароматами та смачним настроєм із палачинти. З м'ясом, рибою, джемом. Ужгородські палачинти сьогодні на будь-який смак. І в кожного кухаря свої таємниці їх приготування та запорука смачних млинців. Їх потрібно готувати з любов'ю. Зроблені з любов'ю. Млинці особливо рецептом не відрізняються. В основному солодкі, але найулюбленіше – це згущене. Згущенка. На фестивалі атмосфера свята та магії. Готують тут навіть глінтвейн, зілля. Для дорослих роблять з фруктів та спецій. Він обіцяє зберегти молодість та покращити здоров'я. А для малечі готують зілля з чаю та лимону. Ми готуємо ще одне зілля, тому що це для дорослих. Ми також і для їхніх дітей, які також хочуть щось попробувати, але глінтвейнчик їм, звичайно, не можна, який називається неслухняне дитя. То, щоб вони ставали слухняними і давали відпочити батькам сьогоднішній такий день. Для любителів десертів – млинці від ужгородська шоколад'є Валентина Штефаньо. Справжні французькі смаколики, але з закарпатським акцентом. Старий французький рецепт, канле бордале називається, і ми його просто чуть по-другому вирішили приготувати. Не так, як во Франції, немножко по-нашому.
Головна мета справжнього Ужгородського фесту – розважити містян та привабити туристів. Цей фестиваль має і символічне значення – закінчення зими. Ми бачимо, що дуже багато гостей є. Так само зараз Закарпаття приймає національне телебачення і блогерів, завдання яких – показати Ужгород, напевно, трошки з нової точки зору. Гості Ужгородської палачинки залюбки куштують улюблені страви та напої. Глінтвейн тільки і желе. Все чудово, погода гарна, так що все прекрасно. Много дуже смачного. Крім вина є пасіки. Уже декілька років поспіль організатори готують для відвідувачів чимало атракцій та цікавих конкурсів. І, звісно ж, подарунки для переможців. Будуть виступи колективів, будуть багато розваг різних конкурсів, змагань. Благодійні заходи, буде фаєр-шоу, будуть от на стовпі у нас тут є призи, вже вони повішені, якщо є сміливці, вони залізуть, щось собі там візьмуть. У свою чергу волонтери не втрачають нагоди залучити громадян до благодійності. Тут розігрують безпрограшну лотерею і обіцяють цінні призи для учасників та смаколики. А зароблені кошти підуть на потреби закарпатських військових. На відміну від минулих років, цьогоріч зима порадувала любителів активного відпочинку. Снігу насипало удосталь, тож на гірськолижних базах порожньо не було. Окрім туристів, на лижних трасах наші журналісти зустріли і учасниць збірної України з гігантського слалому. Тож більше як і де відпочивають туристи та до чого готуються професійні спортсмени – дивіться у сюжеті. Календарна зима підходить до свого завершення, але на гірськолижних базах переконані – сезон буде довгий, адже снігу цієї зими насипало вдосталь. Та й зі штучним покриттям немає проблем. На трасах і діти, і дорослі. Хтось лише бере перші уроки у інструкторів, інші вдосконалюють свою майстерність та готуються до чемпіонату світу з гірських лиж. Сніг хороший в цьому році, удивительно. Тобто зима, в принципі, в Україні в цьому році радує, тому є можливість добре потренуватися тут. Хотілося б, звісно, щоб було більш жорстче, але цього, в принципі, достатньо, щоб деякі елементи, які нам не вистачає, отработать. Учасниці української збірної сподіваються, що гідно представлять свою країну на цьогорічному чемпіонаті світу, який розпочнеться вже 12 лютого в Швейцарії. Я почала стояти на лижах з 3 років. Вот. Но это еще не предел, то есть некоторые, как только начинают, в принципе, ребенок ходить, они становятся на лыжи. Это ежедневная работа идет, и уже в сознательном возрасте это прибавляется еще и физическая подготовка к этому. А у тех, кто не прагне спортивных досягнень, просто насолоджуются активным зимовым відпочинком. Ну, гори подобаються, тут дуже красиво, свіжий воздух. Кататися любимо. Взагалі активний спосіб відпочинку корисний для здоров'я. Ну, траса має неординарний такий рельєф гори. Виплаження вниз іде. Гарно. Ну, це Карпати, природа. Природа шикарна. Погода, слава Богу, отлична в цьому році. Тренуватися класно. Хорошо, що наверху. Наверху заратрачено, внизу заратрачено. Сказка взагалі. Траси тут на будь-який смак і для початківців, і для досвідчених лижників. Кожен обирає, оцінюючи свої навички та майстерність. Лижні траси, які ведуть з гори Красія, насправді унікальні. Вони найдовші в Україні, їх протяжність – 3,5 кілометри. Піднятися на вершину гори можна на крісельному підйомнику, та набагато приємніше спуститися звідти з вітерцем. Не у всіх вистачає фізичних можливостей їхати без остановки зверху вниз. Це велике розстояння, тому їду так приблизно по 500 метрів, потім передишка, 500 метрів, ще передишка. Вот. Ті, які вже підготовлені, які вже на самом деле нормально володіють лижами, ті отримують огромне удовольствие, тому що така протяженность, і ти їдеш без остановки, це просто відчуття польоту. Ощущение того, что ты как будто паришь в воздухе. Вот. Это неописуемо, это приятно. За тим, як долають спуски професіонали та любителі, можна поспостерігати прямо з підйомника. Чим вище, тим траса складніша та більш стрімка. Тому ближче до вершини катаються переважно досвідчені спортсмени. От ми зараз з вами під'їжджаємо до найвисокої опори на цьому чотирьохмісному підйомнику. Це опора 24 метри висотою. То есть это уровень восьмиэтажного дома. Представьте, що ми зараз на крыше восьмиэтажного дома. Спуститись з самої вершини для кожного лижника – це вже справа честі. Та перш ніж з'їхати з гори висотою 1036 метрів, варто на кілька хвилин зупинитись та насолодитись природою, від якої просто захоплює подих.
Ось такі краєвиди відкриваються на вершині гори Красії. Закарпатські Карпати, Словацькі Татри та Польські Бескіди. Гори зачаровують своєю величчю. Хребти та вершини тут як на долоні. Справа від нас ми можемо наблюдати полоніну острою, чуть восточніше полоніна ровна. Перед нами Польські Бескіди. Вот это место, где вот белые квадратики, вот там вот у нас застава, и сходятся три границы: польская, и словацкая, и украинская. Вот здесь вот три страны, так сказать, соединяются, но все три страны лежат. Вот слева, вот там вот вдали мы видим низкие Татры словацкие, и вот слева от нас внизу пошла Ужанская долина, это долина речки Уж. З кожним роком все більше людей обирають відпочинок у горах, адже вони дарують натхнення та наснагу. Дівчині із Закарпаття із нелегкою долею. Роки життя у неблагополучній родині, втрата близьких, сиротинець, потім пристосування до нових батьків. Удача таки усміхнулася. Сьогодні у неї подвійне свято. Про що йдеться та який день став найкращим у житті цієї попелюшки, розкажуть мої колеги уже за мить. Про білу сукню Вікторія мріяла ще з маличку, але дитинство у неї було не таке, як у інших. Після смерті батька дівчинці ще з чотирма братиками та сестричками довелося жити в сиротинці, звідки їх 6 років тому забрала родина священника Василія Максимишинця. До слова, отець Василь зі своєю дружиною спільно виховують 29 дітей, і доля кожного з них складна. Тяжко діти зростали, але попали в дуже хорошу сім'ю. І я думаю так, що тепер благодаря цим батькам, яких поставили їх довели їх до сьогоднішнього такого щасливого, довгожданного дня, вони повинні їм бути вдячні. Познайомилися наречені за щасливим збігом долі. Одразу зрозуміли, що створені один для одного. Для мене цей день значить дуже багато. Це, напевно, мій найкращий день в житті. Я до цього дня йшов дуже довго, нарешті наважуюся, побачу дуже свою половинку. І зразу зрозумів, що вона моя. Адреналін по мені такий пішов дуже так, як щоб народився. Вікторія, я вважаю, настояща невіста, чиста, як голубиця. Вона, це перший у неї хлопець, з яким вона познайомилася. Вона познайомилася практично от рядом у нас на дворі. Отак Господь случайно привів. Помолимося. Організували весілля за всіма закарпатськими традиціями, але найбільшу увагу приділили духовній стороні свята. Головніше, щоб вони приготувалися сповіддю, причастилися тіла і крові Христових у вівторок. Цього тижня була літургія в нашому храмі, і вони просили благословіння у Господа Бога, щоб весілля пройшло радісно. І, звісно, ми готувалися всіляко і духовну сторону, ну і, як би казати, щоб весілля було по закарпатському обичаї. Попри молодий вік, новостворена сім'я з упевненістю може сказати, яким бачить своє подальше життя. А випадок нареченої є чудовим прикладом того, що казка може стати реальністю. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У підсумковій програмі «7 днів» чекайте на таке. Актуальна проблема – безробіття на Закарпатті. Ціни виросли – пасажирські перевезення. Негода в області – наслідки стихії. Дякую, що залишаєтесь Зимстудіо. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся із вами. Гарних вам вихідних та тільки приємних новин. До зустрічі на цьому ж телеканалі.